Розділ другий. Сонячна мудрість давніх аріїв. Однією з найдавніших священних книг людства є Веди. Ця пам'ятка словесності стала підґрунтям мистецтва, релігії та філософії давньої Індії. А створили її нащадки племен, що вторглися до Індії приблизно всередині другого тисячоліття до нашої ери, і називали себе аріями, тобто благородними гідними. Написано веди давньоіндійською літературною мовою санскритом, яка є одним із джерел європейських мов, зокрема, і українською. Тому неважко зрозуміти, що санскритське слово веда означає знання, мудрість, адже походить від корення від, як і українське відати знати. Згідно з віруваннями індуїстів Веди – це откровення богів, які були ясно почуті святими мудрецями далекого минулого і усно у поетичній формі передавалися з покоління в покоління. Згодом їх було записано. На думку дослідників, укладання вет відбулося протягом 14-5 століття до нашої ери. Однак через Нетривкість матеріалу, на якому відтворювали священні тексти, для цього використовували деревину кору та пальмове листя, найдавніші монускрипти, що збереглися до нашого часу, датуються XI століттям. До вет входять чотири збірки: самхіти, рік Веда, збірка гімнів, сама Веда, збірка пісень. Іяджурведа збірка жертовних формул, описів ритуалів, адхарваведа збірка магічних формул і заклинань. Усі складові священної книги важливі. Щоб здобути прихильність богів, їх треба уславити, і що найліпше в піснях жертвопринесення з'єднує земний світ зі світом богів. І, зрештою, треба знати заклинання, що допоможуть уникнути біди, хвороби та смерті. Найдавнішою та найцікавішою в художньому плані є Рікведа, ця збірка містить. 1028 гімнів, у яких відобразилися уявлення давніх індійців про космос, про навколишній світ, соціальний устрій, етичні цінності та мораль. Саме Рікведа стала основним джерелом для вивчення видійської міфології, для видійської міфології характерне шанування надзвичайно великої кількості богів. І Божеств, боги у ведах іменуються девами, тобто небесними, жителями світлого неба, їм протистоять асури, темні лихі, змієподібні демони. Найдавніший шар ригведи складають так звані космогови. Гонічні гімни Вони оповідають про створення світу, причому чому пропонують різні його варіанти. Інколи, як от у гімні до найвищого духа, відповідь на низку запитань щодо першої часів взагалі відсутня, оскільки за ведійською традицією людина, яка справді хоче вдосконалюватись, мусить осягати буття самостійно. До Космогонічних міфів належить, зокрема, гім Поруші, у якому йдеться про те, як на початку світу боги принесли в жертву першу людину поруши, розтявши її на частини. З вуз поруши з'явилися брахмани, жерці рук його страни. Руки його стали воїнами, зі стегон його було створено хліборобів, а з ніг народилися раби, з духа порущі постав місяць, з ока сонце, з рота вогонь, а з подиху вітер. Повітря виникло з його пупа, небо з голови, сторони світу звух. А ноги його стали землею. Гін порушиться спроба пояснити водночас і виникнення всесвіту, і соціальний, і устрій суспільства. Арії вважали, що Всесвіт складається з трьох світів неба, повітря і землі. Тож богів відповідно ділили на три групи до небесних божеств належали діяось, варуна, сур'я, ушас. Богами повітря були Індра та Ваю. Як земних шанували богиню прітхіві, богів Агні і Сому. Верховним повелителем усіх божеств арійці вважали Д'яуса – Бога Неба і Небесного Світла, його дружиною була богиня Землі. Небо і земля уособлювали два світи, джерела життєвої сили, вони виступали батьками всіх інших богів. Коли час д'яуса минув, його заступив варуна, Бог, пов'язаний з космічними водами, охоронець істини і справедливості. Згідно з міфами, усі люди і боги корилися законом Варуни. Він упорядкував землю, наповнив простір повітрям, визначив місце. Це Сонце і місяця вклав волю і натхнення в людину. Відтак варуна сидить на пишному тромі в палаці з тисячею брам на дні океану або на небі і охороняє світ, даруючи йому силу. Небо і земля підвладні йому, ніч і день його одяг, сонце, тисяча очей його, завіленням варуни. Змінюються пори року. Він може дозволити водам текти, а може зупинити їх, аби загинуло все живе. На небесах живуть боги, пов'язані зі світлом, сонцем і зірками. Першою на небо сходить ушас, богиня в ранішної зорі, промениста діва, сестра богині Ночі Ратри. За прекрасною ушас з'являється закоханий Закоханий в неї сур'я, Бог Сонця, який підтримує небесне склепіння. Сур'я їде на колесниці, запражений сімома кобилицями, сонячними променями, і ушась прокладає йому шлях. До сонячних божеств, рікведи належить також вічно юні та прекрасні брати-близнюки близнюки. близнюки Ашвіни – могутні витязі і цілителі. Вони уособлюють ранок і вечір, допомагають немічним і калікам, рятують людей від усіляких нещасть. сонячним Богом є й вішну. Він робить три кроки, покриваючи весь Усесвіт. При цьому третій крок, який припадає на вище небо, прихований від погляду смертних. Чильне місце серед богів повітря посідає громовержець Індра, Бог бурі і дощу. У рігведі йому присвячено 250 гімнів, майже чверть усієї збірки. Народження Індри було чарівним, і він швидко досяг таких розмірів, що назавжди відділив небо від землі. Індру уявляли непереможним, золотокосим воїном велетнем, з міцними руками і гуркітливим голосом, золотогриві коні нестримно мчать його на золотій колесниці, виготовлений божественними майстрами, а праведною Бог вітру ваю, прекрасний юнак найшвидший з богів, Страхітливо виблискує зброя володаря повітря, громова палиця, ваджра. Яку у вигляді, яку виготовив для нього бог-ремісник Тваштар? Ваджра не тільки дає Індрі магічну владу над світом, а й має на Щівну силу удару, бойову дружину Індри становлять Марути, божества бурі, і ніхто не може здолати його в битві, тому войовничий громоверзач очолив боротьбу богів з демонами асурами і переміг їх. Однак не тільки небесні битви веде Індра. Люди просять у нього допомоги і в сутичках із земними ворогами, руйнівні сили небесних явищ в тілі грізни, рудра бог грози. Він має вигляд чорнявого мисливця, одягненого в шкуру, супроводжує його воїнство, що сіє страх, насилаючи хвороби на людей та худобу. Рудра дволикий, він смерть і водночас порятунок. Адже найліпше з богів знається на лікуванні чудодійних заклинаннях і целющому зіллі. Серед земних богів головним вважали Агні, Бога вогню, що має три життя, три сили, три голови. Власне, рігведе розпочинається одним з гімнів присвячених Агні. Арії. Уявляли його вогневолосем, червонобородим воїном із численними очима, що водночас дивляться в різні боки, пожираючи ліси залізними зубами, Агні реве, мов бик, і лютер стрясає рогами, язиками полум'я, чить на колесниці, запряжений вогненими кіньми, вихорами, що залишають чорні сліди. Водночас Агні живе. Кожній оселі, як покровитель домашнього вогнища, і допомагає виганяти злих духів. Бог вогню доправляє іншим безсмертним жертовну їжу, яку люди спалюють під час обрядів, тому він центр ритуалу, а в жерців і в господарів. Протягом століть уявлення народів Індії про богів змінювалися, а священні тексти ставали мало зрозумілими. Так виникла потреба створити коментарі до вет і з'явилися. Брахмани, повчання жерцям, вони містять пояснення щодо обрядів, жертвопринесення, а також тломачення міфів. У середині першого тисячоліття до нашої ери, коли жерці брахмани здобувають значну владу, починається новий період розвитку індійської релігії та міфології, що називається індуїським. Індуїська міфологія, як і раніше, визнавала веди вищим джерелом знань. Знань. Більшість ведичних богів перейшли до індуїського пантеону. Але значення і функції багатьох з них змінилися. Наприклад, головним богом став Брахма, як творець світу, а його охоронцем Вішну. Український мотив. Веди завжди привертали увагу митців, істориків, філософів, зокрема і українських. Під час археологічних розкопок у кургані поблизу хутора Кременчук біля скелястого берега Південного Бугу було знайдено хрестоподібний жертовник над похованням індри, влаштованим під хвостом кам'яного врітри. Перерив частирів навколо кургану символізував, очевидно, подальше вбивство і розслинування страхітливого змія, відлуння ведійських міфів про битву індри з демоном змієм збереглися і в наскельних зображеннях відомого кургану Кам'яна могила поблизу Мелітополя. Їмни з Рігведи, як. Ілюстрований матеріал умішано в підручнику Лесі Українки, Стародавня історія східних народів. Аби переспівати їх рідною мовою, поетеса скористалася французькими та німецькими перекладами. У 1982 році побачила світ антологія давноіндійської літератури, голоси стародавньої Індії, до якої війшли переклади рігведи і санскриту Павла Ріттера.